Доброго дня! Мене звати Вадим Трюхан. Я дипломат з понад 15-річним стажем. Десь біля 14 років займаюся європейською інтеграцією. Був директором Координаційного бюро європейської та євроатлантичної інтеграції у 2008-2010 році. Експерт з міжнародного права, консультую як правник український бізнес в питаннях виходу на європейські та інші іноземні ринки і є головою правління громадської організації «Європейський рух України». Початок відносин України з Європейським Союзом ознаменувався укладенням угоди про партнерство і співробітництво. Вона була підписана в 1994 році і набула чинності аж в 1998 році. Ця угода, по суті, була виключно такою собі економічною конституцією відносин України з Європейським Союзом. В ній не регулювалися питання, пов'язані з політичними відносинами, юстиції, свободи і безпеки чи іншими якимись секторальними питаннями. Разом з тим у ній містилася норма про те, що після того, як Україна набуде членства в Світовій організації торгівлі, можуть початися переговори про укладення вже угоди про асоціацію. Україна набула членство в Світовій організації торгівлі у 2008 році. І переговори з Європейським Союзом, які розпочались в 2007 році, були поширені і на питання, пов'язані з створенням зони вільної торгівлі. Загалом переговори стосовно угоди про асоціацію з Європейським Союзом були безпрецедентними для України. Адже до того ми ніколи не укладали наскільки комплексних, всеохоплюючих угод. Самі вони зайняли понад 7 років. І виключно через те, що режим Януковича, який прийшов у 2010 році, не бажав інтеграції України до Європейського Союзу, підписання угоди відтермінувалося на декілька років. Більше того, сам факт відмови Віктора Януковича у Вільнюсі під час саміту Східного партнерства від підписання цієї угоди став приводом для початку Революції Гідності. А що ж таке угода про асоціацію? Насправді це безпрецедентний для України документ, який стосується практично всіх сфер відносин України з Європейським Союзом. Йдеться про політичне співробітництво, про співробітництво в сфері безпеки та оборони, про співробітництво в сфері економіки, секторальне співробітництво, гуманітарне, про створення зони вільної торгівлі, причому не такої, яка для нас є звичною, класичного типу, і коли стосується виключно торгівлі товарами, а це всеохоплююча, поглиблена зона вільної торгівлі, яка регулює як питання, пов'язані з торгівлею товарами, так і послугами, так і регуляторну політику і багато-багато інших аспектів. Станом на зараз угода про асоціацію підписана, відбувається її ратифікація, вже мало місце одночасна ратифікація парламентом України та Європейським парламентом. Очікуємо, що протягом 2015 року всі 28 країн її ратифікують і вона набуде чинності в повному обсязі. Досить суттєвим, а можливо і найважливішим елементом самої угоди про асоціацію є зона вільної торгівлі. На жаль, прийнято рішення про те, що вона почне створюватися виключно з 1 січня 2016 року. Це рішення було прийнято під тиском Російської Федерації, якій невигідна ситуація, коли Україна поглиблює і відносини з Європейським Союзом і, по суті, стає інтегральною частиною Європи. Тому під тиском саме російських політиків було прийнято рішення 12 вересня цього року на міністерській зустрічі Україна-ЄС-Росія про те, що застосування положень стосовно зони вільної торгівлі відтерміновується на рік. Разом з тим, одразу після Революції Гідності Європейський Союз прийняв унікальне і, знову ж таки, безпрецедентне рішення в міжнародних відносинах, ухваливши рішення запровадити стосовно України режим автономних торгівельних преференцій. Це означає, що ще до набуття чинності угоди про асоціацію в повному обсязі, до початку створення зони вільної торгівлі, величезна частина положень самої угоди про асоціацію вже застосовується, і українські підприємці отримали доступ до ринку Європейського Союзу. Зокрема, йдеться про або зменшення, суттєве зменшення тих ввізних мит, які ставляться Європейським Союзом по відношенню до товарів з країн, які не є членами Європейського Союзу, або про взагалі їхнє скасування. В результаті, наприклад, в питанні сільськогосподарської продукції відбувся ріст на понад 11% протягом 2014 року.
Цей режим буде діяти протягом всього 2015 року, і після того, як почнеться створення зони вільної торгівлі, відповідно, він буде скасований. Для України це величезна підтримка в той час, коли ринки Російської Федерації, традиційного партнера України, закриваються у зв'язку з тим, що Росія, по суті, веде проти України війну. Ринок Європейського Союзу дуже перспективний для українського бізнесу. Він складний, на нього входить непросто, тому що там досить високі норми і стандарти, там досить серйозна зарегульованість. Разом з тим, ті підприємці, які готують свої виробництва до конкуренції, до виходу на ринки Європейського Союзу, отримують прибутки. Вже зараз є безліч прикладів того, як українці, переорієнтовуючи свої виробництва, входять на ринки європейських країн. Причому іноді йдеться про таку продукцію, про яку дехто, мабуть, би і не подумав. Наприклад, у Чернівцях одне з підприємств змогло вийти на ринки декількох країн-членів Європейського Союзу з своєю продукцією у вигляді березового соку. Здавалося б, традиційний продукт для українського ринку, можливо, для російського чи СНД. Ні. Виявилось, за умов високої якості виробництва, за умов грамотного маркетингу, навіть такі країни, як Німеччина, Франція, Австрія та інші, залюбки купують його і він отримує свого споживача. Побутує багато міфів, що угода про асоціацію призведе до закриття цілих виробництв в сфері хімічної промисловості, металургії, машинобудування. Неправда. Абсолютно про жодне закриття жодних підприємств не йдеться. Жодних вимог про те, щоб Україна згортала своє виробництво, не існує в природі. Навпаки, Україна вперше по багатьох секторах бізнесу отримує квоти на поставки тієї чи іншої продукції. Вони відкриваються не автоматично, але за умови дотримання відповідних норм і стандартів та якості виробництва українські виробники можуть отримати досвід до ринку ЄС. Наприклад, у цьому році ще до введення зони вільної торгівлі, користуючись автономними торгівельними преференціями, українці змогли вже заповнити квоту на поставки меду, м'яса курятини, соків і декількох інших видів виробництва. Зараз Міністерство аграрної політики вже анонсувало початок переговорів про збільшення квот. Разом з тим, несертифікація, недотягування по якості виробленої продукції по таких напрямках, як, наприклад, яловичина, як деякі види зернових, а також продукти харчування з доданою вартістю, призвели до того, що квоти не вичерпані. Таким чином, українському бізнесу є до чого прагнути. Впевнений, що українські підприємці гідно зможуть конкурувати з європейськими і виходити на ринок Європейського Союзу зі своєю продукцією. Міжнародні фінансові інституції, такі як Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк та інші надають допомогу українським малим і середнім підприємствам в переобладнанні свого виробництва з тим, щоб продукція отримувала шанси на доступ до ринку Європейського Союзу. Відкриті цілі програми цих банківських та фінансових установ, тому українському бізнесу слід користатися цими можливостями і залучати дешеві кредитні ресурси на переобладнання свого виробництва, на сертифікацію продукції і на підготовку до входження на ринок Європейського Союзу. Не секрет, що ринок доволі закритий. Разом з тим, у разі, якщо українським підприємцям вдається знайти бізнес-партнерів з Європейського Союзу, вони, по суті, стають лобістами української продукції. В Європейському Союзі досить прозора і транспарентна система пошуку бізнес-партнерів. Через можливості інтернету легко можна виявити наявність попиту чи наявність бажання в тих чи інших країнах від місцевих бізнесменів співпрацювати з українськими підприємствами. Крім того, в Європейському Союзі в більшості країн діють українські дипломатичні представництва, в яких працюють економічні відділи, і дипломати в цих економічних відділах при зверненні зобов'язані надавати допомогу українським підприємцям в пошуці якраз партнерів, в перевірці їхньої ділової репутації і в сприянні проведенню тих чи інших переговорів. За умови інвестування власних ресурсів
дешевих кредитних ресурсів, які надають міжнародні фінансові інституції, а також користуючись тими можливостями, які відкриваються в Європейському Союзі за допомогою українських дипломатичних представництв, український бізнес може отримати додаткові можливості для збільшення своїх продаж, збільшення своїх поставок на ринки Європейського Союзу.